19 серпня армія Російської Федерації повторно обстріляла університет імені Петра Могили. Двома ракетами окупанти знищили головний корпус. Дві ракети мало показалося, да? Сьогодні ми отримали ще дві. І я що хочу сказати, що от одна ракета, яка влучила біля парадного входу, вона, ну, на мій погляд, значно більшої потужності їм, ніж ті, які були попередні. Тому що руйнування, які завдані корпусу, вони надзвичайно великі. Тому що і підземна частина, і навіть і не те, що перша стіна, перша, друга і третя стіна в підвалі капітальні, вони просто збиті і сунуті. І, звичайно, що за рахунок цього з підвала до четвертого поверху все це рухнуло. Російські війська вже обстрілювали університет 17 серпня. Тоді ж ракети зруйнували фасадну частину та пошкодили головний вхід. Вночі 19 серпня армія Російської Федерації вкотре використала ракети С-300, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні, 19 серпня, російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв вночі. І якщо вчора вони застосовували систему залпового вогню, то вночі вони вчергово застосували протиповітряну систему С-300. Дві з ракет впали знову на територію Чорноморського національного університету, ще зруйновано головну будівлю, фасадну частину, та друга ракета вдарила вже в дах. Повторно пошкоджені приватні будинки навпроти навчального закладу. Внаслідок обстрілів дві людини отримали поранення, серед них і Віктор. 4 утра, як спав, удар, взрив, далі поки це второй взрив, далі вже все машинально. То діда вивів, то це як його, за кров йде, голову держить. Приїхала, правда, потім, не знаю, через скільки, Красного Креста, не так. Поверхностно, ну, сделали эту, как его, обработку. Потом вызвали скорую, скорая взяла до СМП, наложили швы. Цього разу пошкодження у будинку чоловіка більші. Вибухова хвиля знесла дах та покрівлю. Первое, стекла все повилетали, что было стекло в хате, стекла нет, ни одного нет. Зашили эту пленку, дали, короче, обратно все повылетало, все это, как бы, крыша вон. Вот оно спасло дерево, что крышу полностью не сорвало. Дома, от ідіть сфотографуйте, де я спала і як мене чуть не вбили. Пошкоджень зазнало і помешкання Нелі. В момент вибуху жінка перебувала у спальні. Розповідає, ледь залишилась живою. Я спала в 4 утра, 3 минути, де-то так, начало 5-го, вибух на Могилянку. І цей вибух, я коли почула, я вскочила швидко, щоб я завжди прячуся, як нас учать між цими, в туалет. І це. І тільки вискочила, а світа не було в хаті, не видно. І мені прямо стіна падає на спину. Я отако нагнула і цю і несу цю ету, стіну. І тут же раз-раз падають от ці возлі окон булижники, бо двері там вибито і все. І я як-то проскакиваю, і спина, правда, трошки поболіла, ну. Тепер кришу везде пробило, пробило кругом кришу. Кругом, навіть і в цьому домі, і в тому. Ми вже були, зробили цю кришу, а зараз треба обратно все робити. На місці обстрілів від самого ранку працюють комунальники. Вони прибирають завали та видають людям плівку. Від самого ранку почали працювати комунальні служби для того, щоб розчистити ці завали, які утворилися внаслідок повторного обстрілу Чорноморського національного університету. Додатково зараз надаємо допомогу населенню плівкою і робимо огляд пошкоджень для того, щоб це зафіксувати і в майбутньому вести мову про відновлення. Російські війська нищать освітні заклади міста та приватні будинки цивільного населення. Місцеві жителі вдруге мають ремонтувати свої будинки після обстрілів. Головний корпус університету імені Петра Могили реконструкції не підлягає. Про це повідомив ректор навчального закладу Леонід Клименко. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.